Сполучені Штати не підтримують завдавання Україною ударів по території Росії, заявив представник Держдепу Меттью Міллер. Він наголосив, що це давня політика США, яку роз'яснили українському уряду. Також Міллер відмовився коментувати, чи Вашингтон зв'язувався з Києвом після чергової атаки на НПЗ у Самарі. Наша позиція з самого початку війни завжди полягала в тому, що ми не заохочуємо і не підтримуємо завдавання Україною ударів за межами її території. Це було чітко донесено до українських партнерів. Нагадаю, напередодні газета Financial Times повідомила, що Сполучені Штати закликали Україну припинити удари по російських НПЗ, щоб не викликати зростання світових цін на нафту і ударів у відповідь Росії по паливних об'єктах західних компаній. Зазначу, що після цієї публікації стався лише один удар по заводу в Самарській області. Втім, експерти говорять, що удари по НПЗ ніяк не впливають на виробництво та продаж нафти, а постачання Росією на світові ринки, зокрема сирої нафти, за останній місяць не скорочувалися. Віце-прем'єрка Ольга Стефанішина, коментуючи цю статтю у ЗМІ, зазначила, що Україна, атакуючи нафтопереробні заводи на території Росії, діє відповідно до стандартів НАТО. А радник глави Офісу президента Михайло Подоляк взагалі спростував інформацію про те, що Штати начебто просили Україну припинити атаки на нафтову інфраструктуру Росії. Сполучені Штати Америки готові захищати територію НАТО. У Пентагоні прокоментували ракетні загрози для Польщі. Сполучені Штати готові дотримуватись своїх зобов'язань у межах Альянсу НАТО. Зокрема, Америка має намір захищати союзні країни у випадку загрози нападу, включаючи російські ракетні обстріли. Таку заяву зробила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг, відповідаючи на запитання журналістів. Водночас представниця Пентагону наголосила, що пріоритетом для США в цьому контексті залишається забезпечення України необхідним озброєнням. Я нагадаю, що у ніч на 24 березня під час масованого обстрілу України російська ракета увійшла в повітряний простір Польщі. Вона перебувала там 39 секунд. Тож тепер у НАТО обговорюють можливість збивати російські ракети, що летять у бік Альянсу, заявив заступник міністра закордонних справ Польщі. Він закликав Захід розпочати задавати тон у конфлікті з Росією. Ну і Байден назвав Путіна м'ясником і заявив, що Сполучені Штати могли б захистити Україну від нього. Про підтримку Києва президент США висловився 26 березня, виступаючи перед виборцями у штаті Північна Кароліна. Там Джо Байден виступив за підвищення податків для мільярдерів, які мешкають у Сполучених Штатах. І це могло б вирішити цілу низку проблем, заявив американський президент. Цитую: «Ми могли б зробити дуже багато важливих речей, у тому числі нарешті захистити Україну від цього м'ясника Путіна», – сказав Байден. На сайті Білого дому вказано, що після цього у залі пролунали оплески.